Будемо співати шестий псалом стоя на наших ногах, і після чого слово до молитви скаже брат Петро Прудніков з Німеччини.
Хто має можливість присісти, можете присісти. Дорогі браття, сестри, всі, які присутствують тут на місці, всі слухателі, сусіди, друзі, слава Богу нашому. Господь дав нам таку благоприятну можливість прийти сюди, на це місце, в дом плача, чтобы нам здесь совместно проводить нашего брата Ивана Андреевича Хребту последний путь всей жизни. Вы знаете, мы счастливы с вами, потому что и написано в Священном Писании, 3 глава «Плач Иеремии», «По милости его мы не исчезли, велико милосердие его, оно обновляется каждое утро, велика верность твоя, Господи». Я от имени всего нашего родства, всех наших друзей, которые знали Ивана Андреевича, которые живут там в Немеччине, в Германии, выражаю глубокое соболезнование, во-первых, братству вашему, в котором Иван Андреевич долгие годы совершал плодотворный труд, много разъезжал, много участвовал в труде, церкви, в которой он здесь жил, которую он основывал, здесь, на этом месте, выражая глубокое соболезнование сестре Ане, помощнице Ивана Андреевича, которая более 50 лет шла с ним вместе в совместной жизни, воспитали 8 детей, внуков сегодня много, есть правнуки. Это плод жизни человека. Это плод жизни, который прожил человек на этой земле. Это плод жизни, который он совершил в своей жизни. А теперь он покоится у Господа. Теперь он отошел в вечный дом свой, чтобы получить там награду из рук любимого Иисуса Христа, который пришел на эту землю, который пострадал, умер за грехи наши, который спас его в свое время, призвал его на свой труд,
который он совершал на протяжении очень долгого времени. Написано в Слове Божьем, Екклезиаста, 7 глава, 2 стихом: «Лучше ходить в дом плача умершим, нежели в дом пира, ибо таков конец всякого человека, живущего, и живущий приложит это к сердцу своему». Вы знаете, сегодня, находясь на этом месте, провожая брата нашего последний путь, я думаю, каждый из нас, глядя на эту картину, которая нас окружает, должен подумать о том, придет пора, когда я должен буду отойти в вечный дом свой, предстать перед своим Господом, чтобы получить награду от своего Спасителя, или же, если я не приму Иисуса Христа, конечно, это плохая и злая участь для всех тех, которые уходят, не приняв Иисуса Христа, не зная Его, не приняв Его как своего личного Спасителя и Бога. Я знал Ивана Андреевича на протяжении долгих лет. Практически духовно родился он в нашем доме. Я его знал. Отец мой, он часто называл и говорил моего отца Максима Васильевича, он отошел в вечность уже 28 лет назад, и он говорил: «Это мой духовный отец». В то время, конечно, я был еще достаточно молодым, мне было 10 лет, когда он поселился в нашем доме, приехал в Донбасс на заработки, работал в шахте, в нашем доме был, там он получил спасение, по-настоящему принял Иисуса Христа. Там он получил духовное крещение, стал дитем Божьим. Это было в особенности радостно. И по сей день, вспоминая те минуты, которые мы имели общение с ним, это были приятные минуты. Он был молодой в то время. Он старше от меня на 15 лет. Здесь брат мой сидит на 13 лет, он от него старше. Но вы знаете, этот молодой человек после армии пришел в наш дом, и я увидел, насколько это искренний и богобоязненный человек. Он так принял чисто и свято евангельское учение. А потом, когда моего отца посадили в УЗы, он был тоже служитель, посадили в УЗы в 1961 году, он вернулся назад сюда, на Украину, на западную, в вашу область, здесь, Закарпатскую. И мы только слышали о нем добрые вести, что Иван Андреевич трудится пастырем в церкви. В дальнейшем он приезжал к нам, когда мы уже после УЗ отца переселились в Казахстан. Вот, и вы знаете, это было прекрасно, всегда встречаясь с ним. Это был такой добрый человек, душевный человек, который мог войти в положение каждого человека, мог сочувствовать, мог сострадать, мог что-то доброе сделать. И вы знаете, даже приезжая сюда, я у него несколько раз был в гостях здесь, в Закарпатье, это был действительно человек, который любил Господа, любил народ Божий, много сделал во имя Господа Иисуса Христа для процветания Церкви Христовой. И я уверен, могу с твердой уверенностью сказать, что сегодня он находится у Господа, там, в том прекрасном и славном небе, которое приготовил Господь всем любящим Его и соблюдающим заповеди Господни. И как написано в Откровении Иоанна Богослова, 14 глава, 13 стихом, где ангел сказал Иоанну: «Напиши: отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе. Ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». Да, друзья, действительно, это очень прекрасно, когда уходить с этой земли и иметь твердую уверенность, надежду на живого Бога, что Он будет со своим любимым Иисусом Христом там в небесах, в том прекрасном и славном царстве. И я думаю, Иван Андреевич, если бы он сегодня был живой, он мог бы сказать перед своим отходом, что подвигом добрым я подвязался, течение совершил и веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне праведный судья в день онный, и не только мне, но всем возлюбившим явление Его. Да, друзья, слава Богу, что мы имели такого прекрасного брата, и о нем остается доброе воспоминание в наших сердцах. Недавно разговаривая по телефону с ним, я спрашиваю: «Иван Андреевич, как у вас здоровье?» Он говорит: «Брат Петя, прекрасно. Я жду, когда ты с твоим братом приедешь посетить нас». Мы договаривались, мы весной должны были
приехать, чтобы встретиться с Ним, посетить Его и вместе порадоваться пред лицем Божьим. Да, пришла весна, мы Его посетили, но посетили, чтобы отправить Его в последний путь всей жизни, чтобы здесь, на этом месте, еще отдать последний долг, последнюю почесть тому, с которым мы были очень близки в нашей жизни. Вы знаете, даже не верится, что так быстро все произошло. Володя позвонил мне в пятницу перед обедом. Иван Андреевич отошел в вечность. И мы тут же сели с братом моим Виктором и отправились в путь, хотя это не простой путь, 1300 километров проделали. Но у нас было искреннее желание, чтобы отдать последнюю почесть нашему дорогому брату. Друзья дорогие, мы сегодня все в числе живых. Но я думаю, все мы должны задуматься о том, что такое есть жизнь человека на этой земле. Те, которые еще не приняли Иисуса Христа. Есть возможность сегодня проверить свою жизнь, взвесить, что я приобрел в этой жизни, какие дела я сделал во имя Господа. Потому что, как я и сказал, и дела их идут вслед за ними. Апостол Иаков напоминает и говорит в 4 главе. И вот что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Так мгновенно пролетело. Недавно я помню Ивана Андреевича, молодым человеком, который поселился у нас в доме. Я помню, он любил носить тельняшки, потому что служил на флоте. Вот. И представляю его сегодня тем самым молодым человеком. Прошло короткое время. Казалось бы, пролетело оно быстро, так и жизнь наша пролетает. Что такое жизнь человека? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Псалмопевец Давид напоминает и говорит в 38 главе 6 стихом. «Вот ты дал дни мне, как пяди, и век твой, как ничто пред тобой». Что такое пять? Это 20 сантиметров всего лишь навсего. Так скоротечны дни человека на этой земле. Братья и сестры, все слушающие, мы должны понять, придет тот час, когда мы на этом месте будем так же находиться, как сегодня находится Иван Андреевич. Поэтому я всех прошу во имя Господа, чтобы каждый, кто присутствует на этом месте, чтобы это траурное служение, которое сегодня проводится здесь, в этом доме, Иван Андреевич, последний путь будет отправляться из этого дома, в котором он построил этот дом, прожил долгие годы и уходит сегодня в вечный покой, точнее сказать, уходит последний путь всей земли. Друзья дорогие, да благословит нас Господь, явит милость свою, свою благословляющую руку, потому что эта проповедь не для брата Ивана Андреевича, но сегодня для всех нас, живущих на земле. Потому что мы должны помнить, придет то время, и мы предстанем пред нашим Господом. Поэтому я призываю всех нас встать на наши ноги, еще помолиться Господу и просить благословения, чтобы Он благословил наши сердца, чтобы нам приложить все усилия и старания, чтобы также достигнуть жизни вечной. Молимся. Зараз загальним співом будемо співати два куплети пісні, яку обіграє брат. Браті і сестри, у Івана Андрійовича дуже було багато друзів. Багато друзів в Мілошу області, в Україні. Було багато друзів навіть із інших країн. І сьогодні посвятило багато пресвітерів, єпископів з інших країн, з Германії. Багато братів з інших країн, ми будемо уважні до Слова Божого, якого буде говоритися на цьому місці. Браття будуть ділитися, правда, коротко, тому що час є обмежений. І після загального співу брат Якобчук, Якобчук Василій, Румунія, скаже Слово Боже. Днем, мы к концу
Слава Богу! Слава Богу! Та смучена родина, жалосне згібрення, бажаємо вітати, принести бажання з Румунії. Така вівна та смутна війська так скоренько пролетіла, і вчора до полудня подзвонив брат Бубар, дуже знайомий з братом Іваном. Ми так йому казали, Іван Хрипта, єпископ по Закарпаттю. Так знають наші українці в Румунії, брат єпископ Хрипта Іван. І подзвонив мене, я трошки був хворий, але брат Сім'ян Бубар попросив, сказав, я не можу прийти ніяк. Але ми знайомі з братом Іваном. Брат Іван був у нас, туди посвятив українські церкви вже близько 17 років. І церква українців, п'ятдесятників, із Румунії служителя і пізнавали брата Івана. І ця війська, де у нас залунала, і ми прийшли тепер принести побажання і вітання вам. І хочу сказати, слово каже, плачте з плачущими і радуйтеся з радуючими. Да, ми прийшли тільки, і багато були сліз, сьогодні буде багато сліз, але ми оплакуємо як героя, котрий скінчив свою службу. Слава Господу! Да. І я, у мене на серці коротенькі слова лежать, прочитати дві міста із Святого Писання Господнього. І перше це буде слово Євангелія Господа нашого і Ісуса Христа, Євангелія Луки, у перший розділ і 23 вірш, а потім перейду на другий лист апостола Павла до Коринтян, це буде п'ятий розділ, перші два стихи, і ми заслухаємо. І як дні його служби скінчилися, він повернувся додому свого. Дні служби Івана Андрійовича скінчилися. І це можемо казати, ця домівка називається наметом. А тепер Господь покликав його додому вічного, до тої будівлі, котру зробив Господь. Там, у той будівлі, там буде віддихати. І я це знаю, знаю. Незабаром я буду там із ним. Це ми каже Дух Святий і віра моя, котра я в серці моїй 56 років, що я незабаром буду там із Іваном. 5 років я менший від нього. І хоча був хворий, але коли я позвонив, брат Бубар казав, іду, як ти єсем, Господь, хоч підкріпить мене, щоб я не йшов там, аби я бачив браття. Я вже багато братів познаю, котрих я слухаю, котрих маю спільність. Знаєте, яку спільність маю? На тих дисках DVD-ів познаю багато братів. Нехай Господь благословить. І наші браття, українці, на тебе питають мене. Ти маєш тих диску DVD-ів, жниво з України, з Франківщини і з других міст. Да. Принеси, брате, коли ти їхаєш на Румунію з України, ми принеси. Да. Читається друге слово. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет нас зруйнується. Земний мешкальний намет вже зруйнувався. Сльози зливаються, но серце надія каже. І читаю далі. Коли зруйнується, то маємо будівлю. То вже не буде намет, то буде будівля. Будівля вічна. На небі від Бога, він не рукотворений, а вічний. Тому то зітхаємо ми, бажаючи приодягнутися в будівлю нашу, що з неба вона. Нехай Господь, ласка неба, да усилить цю думку, надію наші серця. Усі, котрі слухати і будете слухати Господне слово сьогодні, що наш намет ми скоро оставимо, зруйнується цей намет. У цьому наметі треба та з лікарством у кармані ходити багато разів. А в той будівлі вже не буде плачу, не буде сльоз, не буде смерти, вічна радість,
да Господь благословить братя, християни, да Боже Господь Україну і дасть мир Україні, щоб Євангелія просвітала і люди спасалися. Слава Господу! Я дякую вам, що ви послухали мене. Хоча я українець, але у нас дуже мова помішана. Живемо в Румунії там, знаєте, і це невозможно, ми не мішали ту мову. Невозможно. Ну, слава Богу, я ще кількість піддержую по-українськи, а молоді вже у нас не піддержують, вже ми більше романізовані. Господь благословить це зібрання, засмучену родину, і всі браття служити її, і ласка неба да буде тут із нами. Амінь, амінь. Зараз хор заспіває пісню. Після чого слово нам скаже Кожа Павло, заступник старшого пресвітера міста Львів. Сьогодні всі приїхали на це місце, і наше бажання, те, що є в наших силах сьогодні, це лише виразити щире співчуття рідним, близьким, дітям. З причини того, що
ваш тато, наш брат, наставник Іван Андрійович відійшов до того, хто покликав його до себе, до нашого Господа. І тому сьогодні від нашого Львівського об'єднання церков Християн Віри Іванець, від брата Володимира Якимова, особисто, також від нашої церкови Чорноградської церкви Соснівської, прийміть щире співчуття з приводу переходу вашого тата, нашого брата у вічній оселі. Але ми маємо надію і маємо віру в те, що він є живий, бо Господа ніхто не вмирає. Слава Ісусу! Він є Бога, він є з Богом. А нам сьогодні дорога, і ми будемо згадувати його. Як Боже Слово каже, нараз це місце згадую, згадуйте ваших наставників. Коли мене вибрали на служіння пресвітера, Іван Андрійович був нараз у нас також на зібраннях і нараз мав таку бесіду. І мені до цих пір і напевно вже на все життя, скільки Бог дасть жити, були пам'ятні деякі його слова, деякі його настанови, такі щирі батьківські поради, як би сказати, які може дати старша людина, молодший, як служити Богу, що потрібно робити, до чого стремитися. Я цінував цим, просив він і приїхати до них, ми бували тут на весілях, але вже в гості, просто в гості не получилося. Сьогодні ми всі приїхали, і напевно кожен із нас мав свої плани, свої бажання на цю неділю, де ми маємо бути, що маємо робити. Але ось так сьогодні ми всі зібрані тут. І тому хай Бог благословить кожного, хто присутній на цьому місці, вірити Богові, любити Бога, любити Божий народ, як любив Іван Андрійович. І що можемо робити з своєї сторони для слави Божої, для того, щоб Господнє ім'я славилося. Нехай Господь укріпить вас, дорога родина, ваші втрати, але укріпіться надією на Господа. Можливо, це слаба потіха, але те, що я можу сказати, укріпіться надією на Господа. А з Богом завжди добре. Саме дні великої радості з Богом теж ще краще. І навіть дні великого смутку ніхто і ніщо так людину не заспокоїть, не розрадить, не дасть надії чи розради, чи просто заспокоєння в серця, як тільки живий Господь. Слава йому! А хай Боже ім'я буде прославлене. Амінь. Амінь. Зараз загальним співом будемо співати пісню, і після чого слово скаже нам Яковець Анатолій, заступник єпископа по Рівненській області. 116 номер, 3 куплет, із припів. Здорово, змінять Андрію. 616 номер. Бог добрий, для мене часи. Сумна вістка цими днями прийшла на Рівненщину. Багатолітній відомий служитель Господній був покликаний Господом від цієї землі. Людина, вірність якого Господу і церкві відома у нас на Рівненщині. Я особисто був знайомий з покійним служителем, єпископом. Ну, один раз він був у нас на Рівненщині. Я пам'ятаю його життя і служіння там у нас на Рівненщині ще в кінці 70-х років, початок 80-х років. Я пам'ятаю його проповіді, я пам'ятаю його вірність Господеві. І коли він приїжджав на Рівненщину, я, будучи ще молодим юнаком, я старався не пропустити те зібрання, куди приїжджав Іван Андрійович. Тому, то коли ми почули цю вістку, ми зібралися з Рівненщини і приїхали сюди в Закарпаття, щоб віддати останню шану покійному.
який багато доброго зробив і в нас на Рівненщині. Завдяки цій людині скільки розбитих сімей було врятовано, скільки розбитих доль було вирівняно, як багато людей по сьогоднішній день складають подяку Господеві, що на їхній дорозі зустрівся служитель Господній Іван Андрійович. І коли позавчора ввечері ми в кругу нашої сім'ї сиділи, вечеряли, моя дружина почала згадувати, коли Іван Андрійович не раз ночував в нашому домі, він говорив деякі слова, деякі думки, а він завжди говорив про Бога, про Боже Слово. І моя дружина це все переказувала. Я питаю, ти запам'ятала? Вона каже, так. Знаєте, багато людей говорять на цій землі, але не все, що люди говорять, запам'ятовується. Але коли служитель Господній говорить, то його слова, його думки, немов цвяшки, вони забуваються в пам'яті людей, і через все життя вони не можуть бути виконані. Тому-то, користуючись можливістю, шановна родина покійного, прийміть щирі співчуття від нашого Рівненського обласного об'єднання, вашого тата, вашого чоловіка, дідуся, знала майже кожна церква на Рівненщині. І коли одного разу, років два тому назад, він приїхав, і ми разом з ним поїхали по нашому Поліському краю, то там, де він проповідував, там, де він вів бесіди, там було багато людей. Там з'їжджалися не тільки з одного району люди послухати цього мудрого, багатолітнього служителя, єпископа Хребту. І тяжко усвідомити, тяжко повірити в це, або прийняти, що більше нога цього багаторічного служителя Господнього, вона не стане на рівненській землі. Не стане на рівненській землі. І це тяжко усвідомити, що такі чудові люди лишають нас на цій землі. Але родина, я хочу сказати, ваш тато, ваш чоловік, ваш дідусь не помер. Він перейшов із смерті до життя. Він пішов до того, кому віддав своє життя в молодих руках, кому вірив, кого любив, кому служив, раді кого був відданий і не жалів свого життя. Я пам'ятаю ту бесіду, яка була ще в радянські часи. Вона відбувалася в Ківерцях. Коли з'їхали служителі з багатьох республік Радянського Союзу, і там опівночі вірвалися КГБісти з Рівненської області, Волинської і Львівської області, як в'язали цих служителів, садили чорні ворони, так називаємо, і везли отуди в застінки, де міліція робила допити. Я пам'ятаю, там був Іван Андрійович, я пам'ятаю, його брали, я пам'ятаю, нашого служителя брали, я пам'ятаю ту бесіду, але після того, як батьки випустили, вони знову прийшли, вони ще раз помолилися, вони просили, щоб свобода для проповіді Євангелії прийшла, і вона була дарована Богом завдяки молитвам і стражданням оцих служителів, яких сьогодні ми проводимо в останню дорогу. Я хотів би залишити одне місце писання, яке нагадувалося вже в цьому зібранні, об'явлення Івана Богослова. Читаємо у 14 розділі 13 віршем. «І почув я голос із неба, що до мене казав, напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі, так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо діла їх ідуть за ними слідом». Слово Господнє, яке я бажаю лишити на цьому похоронному зібранні, одне із необичних місць у Слові Господньому, у Святому Письмі, яке говорить за благословення мертвих, яке говорить за благословення мертвих. Всі ми дуже добре знаємо, що смерть
це ворог людини. Вона дитина людини, людина від життя. Вона забирає з дому, від дружини, від чоловіка, від дітей, від внуків. Забирає, смерть забирає, розділяє людину з родиною та з друзями. Смерть – це плата за гріх, каже Біблія. Смерть – це плата за гріх. Смерть сама по собі не є благословенням, вона є втратою для людей та Бога. Коли солдат, який падає десь там на сході, на полі битви, він є втратою для Бога, родини та країни. Коли людина помирає, не прийнявши Ісуса Христа, вона є втратою для Бога, для церкви Ісуса Христа. Але коли людина помирає в Господі, коли людина помирає в Господі, це зовсім інша річ. Така смерть є благословення, благословенна. Тому що Біблія каже, коли людина прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, коли свою долю вручила в Його святі пронзені руки, яка жила, не просто називаючи себе християнином, яка була християнином, та людина, коли їй прощені гріхи, і вона має гарантію на спасіння, на вічне життя, то смерть для такої людини є благословення. Напиши, Іван, каже Слово Господнє, напиши. Блаженні свого часу ті мертві, які помирають в Господі, які примирені з Господом, які служили для Господа, вони є блаженні, тому що вони переходять від смерті до життя вічного. Шановні присутні на цьому похоронному зібранні, коли прийде час, і нам прийдеться зайнятися таке положення, в якому є сьогодні багатолітній служитель Божий, чи для мене моя смерть буде благословенням. Я хочу сказати, шановна родина покійного, смерть для вашого тата, вона є благословення. Вона принесе йому благословення. Я віру, він уже побачив того, кому служив, кому був вірним, раді кого не жалів себе. І бажаю вам, шановна родина, бажаю, дивлячись на кінець вашого тата, наслідуйте його віру. Наслідуйте його віру. Живіть, як жив ваш тато. І ваше життя буде благословено. Хай всіх нас благословить Господь, а йому і в цьому похоронному зібранні личить слава, бо він достойний слави, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Зараз попросимо Шаркади і Мар'яну розказати вірш, після чого приготуються співати онук брата Івана Андрійовича. Сьогодні ми ховаємо людину, яка провідником віри була. Пройшовши ті часи сурові, нам добру вістку принесла. Він не боявся слова Бога, не шкодував своє життя. Стояв він твердо, непохитно, щоб нам проголосити ті слова. Він не мовчав, а говорив з любов'ю ніжно. Так, як батько наставляв нас та любив, а зараз він не говорить, зімкнув уста в мовчанні. Та не забудем ті слова, коли благословляв він. Ніхто так не благословить, ніхто так не вміє. Не можна забути ту посмішку щиру і слова «Благословляю тебе, дитино». Від таких благословення слів аж дух наш піднімає. Він як та пташка нас оберігав, і як той батько, що дітей ляліє, опора наша та міцний стовп віри. Проживши добрі, гарні роки, і до кінця Богу служив, але раптово так це сталося, нікому зовсім не гадалось. Недавно ми з молоддю були у нього і щиро вітали,
із повними роками, що йому настали. Так, святкувавши ювілей, радів і спілкувався з нами. А зараз ми також прийшли, та вже не вітати, а відправити в дорогу вічну, нескінченну, неземну. Ніхто не думав, що його не стане. В зібранні його ми чекали, що зранку бадьорий та веселий чоловік залишить нас, недовго йому жить. Ця вістка вразила усіх, але у Бога своя суть. Він батька нашого забрав, бо краще щось йому зготував. Так, важко і сумно в цей час, але Бог допоможе всякчас. Труд розпочатий буде внести, що лишили нам браття стовпи. Бо не пройшовши року, залишились ми самі, покинули нас наставники-батьки. Але Бог ніколи не покине, любі друзі, Він з нами завжди. Дуже важко мені говорити, біль на серці, тягар у душі, але будемо ми Бога просити, щоб нам допоміг у житті. А зараз, наш друже і брате, щиро дякуємо за твій нелегкий труд. Не забудем твої настанови, не забудем, бо в них була суть. Нехай Бог всю сім'ю вашу втішить, хай дружину зміцняє завжди, бо Він своїх ніколи не лишить. Пам'ятаймо це завжди усі. Така воля Господня була, а Бог хоче нам тільки добра. Та зараз ми можемо сказати до побачення в царстві Отця. Після співу онуків, які будуть співати пісню, ми запросимо голову сільської ради нашого села Наталію Юріївну Костелеба-Варінчук сказати коротеньке слово. Baby.
явлюся перед Богом, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде, як закінчиться дорога, сонечко зайде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. Шановна засмучена родина, велика родина Хрипця. З глибоким смутком ми сприйняли всі звістку про смерть вашого любимого батька, любимого чоловіка, дідуся, прадідуся. Тому сьогодні від себе особисто і від усієї нашої громади прийміть щирі і глибокі співчуття. Про Івана Андрійовича можна говорити довго і багато. Але в моїй пам'яті завжди залишиться Іван Андрійович як добра і щира людина. Я його запам'ятаю тільки веселим, тому що він навіть у розмові при спілкуванні завжди посміхався. Невичерпний скарб залишив Іван Андрійович на землі після себе. Залишив своїх діточок, залишає своїх онуків. Але добрі діла, його мудрість, толерантність, його чесність і доброту, його діти, його внуки, я думаю, понесуть поміж нашу громаду, поміж наших людей. Тому сьогодні висловлюю вам щире співчуття. Спіть спокійно, Іван Андрійович. Пам'ять про вас, про ваші добрі діла, ваша мудрість, толерантність, ваше добро завжди житиме у наших серцях. Хай земля вам буде пухом. Дякуємо за співчуття. Зараз попросимо хор заспівати нам пісню, і після чого закличемо до слова Анатолія Козачка. Це старший пресвітер Київського об'єднання. Thank you.
Присутні, особливо хотів би виразити свої почуття для родини. У мене є на серці дві думки, які хотів би для вас залишити. Роздумуючи кожного разу, коли ми буваємо на похоронах, напевно, наш розум, наше серце приходять такі думки. Що значить сенс або зміст життя? Чим він заключається? Так чи інакше, ми проживемо це життя і одного разу воно закінчиться. Хтось трошки більше, хтось менше. Але, в принципі, якщо брати з позиції тих тисячі років історії, це дуже короткий період. І що тоді є саме важливе в житті кожної людини, яка ще має дихання на цій землі? Що в житті цієї людини є саме важливе? Я більш ніж впевнений, що на це запитання найкращу відповідь може дати Слово Боже. І Слово Боже каже, що в житті саме важливе – це мати взаємини з Богом.
апостол Павло настільки був близько з Богом, що він навіть говорив такі слова, він казав, я вже хотів би, я так, дозвольте сказати своїми словами, померти, щоб бути з Ісусом, але бачу, що потрібен для вас, для служіння. Він не боявся смерті, не боявся. Може, для когось це звучить дещо дивно, як можна не боятися смерті. Насправді ми є люди в тілі, насправді нам важко. Але маючи взаємини з Богом, любов, яка виливається в моє серце Божим Духом, і та любов, яку я маю до мого Господа Ісуса Христа, перемагає страх. І навіть страх смерті. Тому нам важливо всім над цим задуматися. Подивіться, що сказав апостол Павло до коринтян. Каже, а коли оце тлінне мається на увазі наше тіло, тлінне, нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Де смерти твоя перемога? Де твоє смерти жало? Жало смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим, Ісусом Христом, перемогу нам дав. Перша теза, яку я хотів би залишити для всіх нас, брати мої сестри, особливо рідні, Бог дав нам перемогу над смертю. Бог дав нам перемогу над адом. Є смерть фізична, і ми сьогодні свідки цієї смерті. Але є смерть духовна. Це коли людина відділяється від Бога, говорячи простіше, коли людина потрапляє в ад. І ось Господь переміг. Ми із вами не наслідуємо духовної смерті. І ось в цьому випадку в мене виникає запитання. Знаєте, одного разу був час, коли я стояв ось так над домовиною своєї матері, шукав слова потіхи для себе, бо в такі хвилини не завжди навіть здатен чути, що там говорять зі сторони. І ось мені прийшла така думка, я почав думати, моя мама на небесах, їй добре чи погано? Їй добре. Кому погано? Погано мені. Значить, я маю просто прийняти рішення, що я відпускаю, бо їй добре. І ось ця любов моя до неї, ось така, не егоїстична, а їй добре. І знаєте, мене відлягло. Візьміться на зброєння. Іван Андрійович став наставником для багатьох людей, для багатьох служителів. Сьогодні Господь покликав його додому. Дорогі рідні, йому добре. Погано нам, але давайте відпустимо. Це перша думка. Друга. Апостол Павло сьогодні, по-моєму, про це було вже зачитано, бо згадано. Він казав, що я не хотів би, щоб ви страждали над міру. І він говорив про надію. Надію на зустріч в небесах. Подумайте на хвилину. Для когось це може бути як якась фантазія, але ми з вами чітко знаємо, що це правда. Ісус Христос, який воскрес із мертвих, пішов на небеса. І що Він сказав? Я йду приготовлю вам місце, щоб там, де я і що, і ви там були. Давайте скажемо слава Богу. Слава Богу! Ми будемо з нашим Господом Ісусом Христом. Хтось згадував, там немає тління, там немає болю, зради і всього, що є на землі негативно. Там цього немає. І ось в тому прекрасному місці, самоунікальному, кращого більше не існує ніде. Ми зустрінемося. І ви зустрінетеся. З татом, дідом, ну і так далі.
ви зустрінетеся. І це життя швидко йде. Колись я запитав свого дідуся, як довго ви жили, а він прожив практично 88 років. А він каже, так як ніби одні двері відкрив, а в другі вийшов. Якось так швидко. Життя швидко йде, а в нас є надія. Хіба Дух Божий не свідкує нашому духу, що ми його діти? Він свідкує нашому духу. Давайте ми приймемо ті думки, які дає нам Слово Боже. Ті думки, які дає нам Дух Божий в своє серце, а не ті думки, які нав'язуються через емоції наші. І коли ми приймемо ті думки, які Бог дає, він каже, та не сумуйте надмірно. Ви зустрінетесь, все буде гаразд, йому добре. Хай Бог вас благословить. Амінь. Амінь. Зараз загальним співом проспіваємо пісню, після чого голова Союзу вільних церков Райчинець Василь Федорович скаже нам слово. Для співу, будь ласка, встанемо. Собрання, слава нашому Богу! Слава. Дорога рідня, від щирого серця прийміть іскреннє соболезнування о вашій утраті. Утрата ваша велика. І не тільки ви втратили, втратило братство. І тому від братства Хеєве, братство Хевеє іскреннє соболезнування. До Івана Андрійовича відносяться дуже слова знаменитої хасидійської проповіді апостола Павла, який сказав, цитирую або інформірую Ізраїля об їх історії, перечитувая патріархів о Давиді, він сказав, Давид в своє время послужив ізволенню Божию почив. Я подчеркую, послужив. І от та служба вдохновляє кожного із нас. Я б хотів от всього серця знайти слова утішення для прекрасної великої рідні. Много цвітів у вашого рідного і близького, но самі красиві цвіти то ви, в яких вложив своє життя ваш батько, дедушка і прадедушка. Дві думки. Перше. Ваш плач тільки ще настав. Сьогодні много друзей, але завтра настануть будні. І коли вам буде дуже важко, і сльози будуть текти по ваших лицях,
Автор послання до євреїв у 12 главі дає совіт. Він заключається слідуючим образом. Помисліте о претерпевшем над собою такое поругание, дабы вам не ослабеть и не изнемочь душами вашими. Первое и другое. Так хочется слово утешения. Где его знайти? Два источника. Первый псалмопевец говорит: утешайся Господом, и він исполнить желание твого серця. И другое утешение, якое Бог посилає нам. Апостол Павел каже: утішайте друг друга сіми словами. А ті слова звучать: Бог і Біблія не оставляє свій народ в неведенні умерших, дабы нам не скорбеть над прочим, не имеющим надежды. Буде день, коли церква в Духі Святом буде поднята в облака, а небесний жених з вами ангелов сойде з неба, і на облаках буде вічне сочетання, і буде встреча. Та надія гріє нас, та надія дає нам імпульс утішення. І я звертаюся до всіх присутніх Великого Собрання. Послухайте душою, давайте жити так, щоб жити вічно. Амінь. Амінь. Зараз попросимо хор заспівати нам пісню, після чого проповідь Слава Божого скаже нам Близнюк Михайло, єпископ Волинського об'єднання.
хочу приєднатися до тих співчуттів, які сьогодні проголошуються на цьому місці, і від наших волинських церков. Щире співчуття, діти, дружина, внуки. За Івана Андрійовича будемо згадувати, і коли прийшла та вістка, що Господь покликав його до вічності, то для багатьох це прийшло разом з тим і смутком в серце, що не стало служителя Божого. Напевно, його будемо згадувати як людина, яка любила Бога, яка любила церкву, любила братерство, любила Слово Боже. І це не просто слова, це не просто так. Це був стиль його життя, який формувався, може, не однією зустрічю, не однією бесідою, а протягом стільки, скільки приходилось бачитись, зустрічатись, бесідувати із дорогим нашим братом, який тепер є вже покійний, якого Господь покликав до себе. Хай Господь буде утіхою для всіх вас, Він знає, чим вас утішити. Ми маємо надію, і хай це буде тим якором, який буде тримати серед всіх-всіх бур, які були і будуть ще в нашому житті. Читаю два вірші Слова Божого з другого післання апостола Павла до Тимофія. Сьогодні вже згадувалися вони, 4 розділ, 7 і 8 вірші. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Кінець життя апостола Павла, і він робить підсумок свого життя. І уподоблюється до того, хто біг на якомусь дистанцію, по біговій доріжці. І він каже, я так біг, дотримуючись всіх правил. Життя так прожив, що в кінці свого життя я зберіг віру. Біг в правильному напрямку. Шановні, ми всі біжимо. Навіть якщо читати книгу псалмів, муж Божий казав, не біжимо, а летимо до вічності. Так швидко наближаємося. Але як важливо, щоб ми перевірили, по яких правилах звершуємо ми свій біг, своє життя. Чи по правилах праведності, за які тут апостол Павло каже, я біг із правилами. Я не просто жив, як приходиться, як мені получалося. Я знав, як потрібно жити. Шановні, ні одна наука, ні один учбовий заклад нас не навчить, як треба прожити, щоб зберегти віру. Віру у Божу милість і ласку, яка не закінчується, коли ми ще живемо на цій землі. Але яка продовжується, чи ми живемо, чи ми помираємо, бути з нами. Віру, в якій нам не страшно дивитися на кінець свого життя, тому що вона показує на майбутнє, і це не просто бажання або мрії. Це реальність, яку відкриває Дух Святий. Каже Писання, що Він свідчить нашому Духу, що ми є діти Божі і наслідники Небесного Царства. Ми сьогодні чули будівлі, яка вже ніколи не зруйнується. Це життя, яке ми матимемо у вічності. І слово, яке я зачитував, апостол Павел для нас сьогодні нагадав усіх, воно вже стосується покійного Івана Андрійовича. Він пробіг. Для нас питання, в яку сторону ми біжимо, що ми беремо з собою, якщо наш біг не направляється Євангелією, якщо ми не розуміємо, що Дух Святий говорить, а Він говорить до церкви,
якщо ми ще є глухі до його призову, то сьогоднішній похоронний такий час служіння це Господь дає для кожного із нас. І нагадує про те, що Він хоче дати вінка праведності всім людям, які будуть стремитися жити праведно, які будуть наближатися до вічності не в якусь невідомість і не скажуть, я не знаю, яка моя вічність, але читаючи цю святу книгу, звертатися у молитві своїй до живого Бога, і Він покаже ту стежинку, вона вузька, по ній треба йти дуже обережно, але кінець цієї дороги – це зустріч з Спасителем і вічне життя у Царстві Небесному, де уже не буде прощальних зібрань, де не буде хвороб і страждань, де буде блаженний народ. І каже апостол Павло, це обнадійливе слово, я хотів би, щоб воно теж залишилося в наших серцях. Цю нагороду, вінка праведності, Бог хоче дати тим людям, які полюбили явлення Ісуса Христа, для яких прихід Христа на землю – це не просто святкування Різдва, може Пасхи чи ще якось рокового свята, для яких прихід Ісуса Христа на цю землю – це особливий знак Божої любові, що це Бог полюбив світ, мене, кожного із нас живущих, щоб ми, віруючи в Христа, дотримуючись Його святого Слова, не цураючись, не соромлячись Його євангельського вчення, ми не загинули в цьому житті, але мали вічне царство. І тут на землі дякували, що Божа любов і Божа ласка, вона є така велика, і вона ніколи-ніколи не залишає тих, хто полюбив прихід Ісуса Христа і прийняв Його як особистого Спасителя. Хай на цьому Бог благословить, і хай Боже благословіння буде на родині покійного. Амінь. Амінь. Зараз загальним співом проспіваємо пісню, після чого Бречка Володимир Дмитрович, єпископ Житомирського об'єднання, скаже нам тобі цього Божого. Присутні, дорога родина Рибків. Ми всі зібрались на це місце і співчувати, розділити з вами те, що ви переживаєте зараз не найкращий період вашого життя, або не найкращий день такої розлуки, такої раптовості, але звичайно, я розумію, багато братів, сестер, присутніх, вони прийшли з цим почуттям розділити вашу печаль, горе і цю
від розлуку з батьком, дідусем і рідним. Хоч я розумію, що є люди і немало людей, які почули про це, що сталося, і вони, можливо, навіть і заздрять цьому. Знаєте, скільки людей заздрять такій смерті? Скільки би хотіли б? Люди чекають інший раз, і довго чекають вона, і не можуть дочекатися, тому що не всім легко на землі, і тому є, не всі так дивляться, як ми сьогодні. Так, да, звичайно, ми бачимо такий ніби трагічний момент, але це Боже в тому поля, і без Його волі нічого не стається. Я хотів би сьогодні підтримати Слово Господнє в останню мить. Мені прийшло це якраз, в різні місця хочеться, але прийшло те прочитати, що би стосувалося, воно пасувало би для біографії, для служителя Божого, яким був Іван Андрійович Крипта. Мені було нагода добра з ним бути знайомим, працювати разом, і навіть в таких умовах, де мабуть, я думаю, що ніхто тут присутній не був з ним, там, де мені довелося побутися, ми були в одній поїздці в Індії з ним. Він і там бував, і от там бажання було, він так хотів, він так рвався, щоб відвідати, і попросився, браті, візьміть мене з собою, і там довелося йому побути на місіонерстві, тому ми були з ним в таких умовах, досить приємно було від нього багато чого навіть вчитися. Я читаю 112-й псалом український або 111-й російський переклад, але я в українському тексті, Хоменко читає такі слова. Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях пельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний, достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки, він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий. Добре тому, що милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді, бо він не захитається повіки. Пам'ять про праведника буде вічна. Ось такі слова, які мені так положилися сьогодні поділитися з вами. Звичайно, якби би я сказав, що ми сьогодні хороним праведника Івана Андрійовича Хрипту. Дехто би думав, праведника Івана Андрійовича. Ну, але, браті і сестри, а все ж таки, у вічній пам'яті буде праведник. І праведність, я би хотів просто для роздумів на сьогодні сказати. Ми думаємо про праведних людей, то щось таке, я не знаю, але ми їх не зустрічаємо. Ми про тих, яких не знаємо, далеко, давно жили, ще легше нам думати, що вони праведні. Але з тими, що ми стикаємося у житті, і нам визначиться у праведності, інший раз не так, буває легко. Справа в тім, що Біблія нам говорить про те, що ми стаємо праведними. І друге Коринфлянам сьогодні читалося із цього розділу, але я хотів би, що наш земний дом розрушиться, і в кінець говорить такі слова. Останній вірш я читаю. Того, хто не знав гріха, він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Знаєте, ми не є праведними за того, що ми праведні скрізь і правильно повели, і не згрішили, бо такої людини нема на землі. Але праведними ми стали через того, хто взяв на себе наші гріхи, наші провини, і він зробив нас праведними. І тому це, я хотів би, щоб воно просто нас завжди підтримувало, що так, нам незручно, ми так не називаємо себе, що я праведник. Є? Але апостол Павло не одну церкву вітав і казав святим, що в Єфесі. Я не думаю, що хтось би з їх сказав, дайте мені першому читати те письмо, бо то воно мені належить, я святий. Звичайно, кожен із нас би якось незручно від такого визначення, але це зробив Господь для нас. Це Ісус Христос зробив для нас. Він
праведний, він, не знавши гріха, для нього це було чуждо, для нього це було неприродньо взяти на себе гріх, бо він його не знав. Но він взяв заради нас, щоб нас зробити праведними, щоб ми оправдані були в ньому. І ось ця праведність, вона якраз визначає статус. Це не є те, що так людина, це статус, це те, що Бог подарував нам, що Бог назначив. Що ми маємо просто зберегти її. І від того, як ми могли жити, який світ лишати, який приклад, які справи чинить. Звичайно, ми тим твердили або утверждали нашу праведність, і в тому числі Іван Андрійович. Я пригадую, давне, ну, вже 25 років назад більше минуло, я був на цьому подвір'ї, був на подвір'ї, де Іван Андрійович, і мені довелось тоді відвідати тут наші солдати служили, хлопці, і ми відвідували, і були тоді перша зустріч, знайомство було. А потім ми, коли я вже в служіння пішов, і ми зустрічались не раз, я пригадую момент, коли нас викликали перший раз на здобувач освіти. І ми їдемо, я собі, ну, то було 20 років назад, я думаю, ну, якраз йому було стільки, як мені зараз. І я, а мені на 20 років я молодший, бо я думаю, ну я розумію, як мене викликають там до, на навчання, думаю, ну мені ще треба вчитися, я ще молодий чоловік. Але що ще такого, думаю, що ще такий буде вчитися, що він там ще має вчитися, і він їде теж вчитися. Думаю, але в нього було бажання, не дивлячись на вік, і на, ну він їхав, він здобував, з нами сидів за партою, вчився, слухав, писав ти всі конспекти. Йому хотілося, знаєте, для нас був урок, для нас то був приклад молодших людей, які йшли от, за ним слідом. Ми не раз то брали для себе, що такі люди насправді. Я вже сьогодні, коли ми самі такі, ми бачимо, що йой, та ще багато треба вчитися. І чим більше в чимось, так ще більше треба навчатися. І тому нам такі приклади, живі приклади, які траплялися, не так часто траплялися нам у житті, але Бог давав. Для нас сьогодні лише тільки в пам'яті лишаться ось ці люди, які йшли перед нами. Ми, може, їх не так дуже завжди зважали на кожне слово їх, але воно буде нам не раз ще згадуватися, що це ходив між нами, служив між нами праведник Іван Андрійович Хрипта. І тому хай Бог благословить так, щоб справді ми могли наслідувати життю таких людей, служінню таких, ревності, активності до останнього часу, до останнього моменту свого життя, його активність, його ставленість, його подвізання у служенні, там, де б його не позвали. Вже в такі роки, я 20 років молодший, то вже другий раз не завжди десь рішаюся далеко. Йому ще десь треба було по цілій Україні, туди треба, бо і скрізь могли його замітити, його бачити, а то й ще й далі. І тому хай Бог поможе нам, проти сестра, справді взирає на кончину їх житті, одражать. Віря таких мужей, подражать віря таких людей. Хай зміцить нас тому Бог і націлить нас тісно жити для слави Божої. Амінь. Амінь. Зараз попросимо хор ще заспівати нам пісню, після чого заключне слово проповіді скаже нам старший єпископ, голова Союзу християн Віри Євангельської по Україні Михайло Степанович Паночко. Для співу, будь ласка, встанемо.
Дорогі християни, дорога засумована родина, нехай і в цей день з наших сердець буде хвала і слава нашому Богу. Слава Ісусу Христу! Дозвольте, дорога родина, висловити вам від всього серця співчуття, особисто від себе, від нашого комітету і правління, від всієї церкви християн віри Євангельської України, висловити сердечне співчуття. Сьогодні ми всі відчуваємо втрату. Назавжди залишає наш брат Іван Андрійович, який так любив свою дружину, він її залишає. Він її залишає на короткий час. Він буде чекати її там, на небесах. Ми в це віруємо, бо так говорить Боже Слово. Понесли втрату діти. Четверо синів. Віктор, Володимир, Іван і Андрій. Дочки, Оля, Надя, Люба і Анюта. Ви мали прекрасного батька, який вас сильно любив. Я це знаю, бо він ділився мені. Він любив вас і з любов'ю відійшов. Втрата є в тім, що не тільки не побачимо тут на землі, а є втрата, що молитви його, як батька, які він творив в місцях, можливо, потаємних, ця молитва зупинилась. По молитві вашого батька ви стали віруючими. По багатьох молитвах, де він заступався за вас, де він ніс на руках молитви. І я вірю, що для нього було найдорожче, щоб його діти пішли слідами Христа. І він цього досягнув. Це для нього величезний здобуток і велика приємність. Так же невістки, зяті, ви знали добре свого тестя, свого свекрова. І я думаю, ви в серці своїм його любили, шанували. Дорогі внуки, хотілося б, щоб ви сьогоднішній день, де ваш дідусь останнє проповідує мовчки, проповідує всім нам, проповідує дружині, дітям, внукам, родині, проповідує церкві християн Вір'єванівської в селі Кам'яти. Його мовчазна проповідь вам, дорогі сусіди, де від нинішнього дня ви не зустрінете його на дорозі, ви не побачите його усміхненого лиця, він не привітається з вами. Але від його імені я маю право таке сказати, бо він багато речей довіряв мені. Я від його імені хочу сказати, що він любив вас. Любив не тільки свою родину, він любив своїх сусідів, він любив своє село, він особливо любив братерство, яким він жив, за яке він ревно молився. І тому втрата для церкви, для села не стало людини з великої букви, громадянина,
який з юності своє серце присвятив тому, до кого він уже відійшов. Втрату не понесло наше братство. Я особисто. І браття, які служать зі мною. Він був для нас батьком, прикладом. І його молитви зупинились, які підтримували наші порою слабіючі руки. Я не знаю, чи багато є людей, які би так любили церкву, як любив він. І це не є слова раді похвали. Я знаю його серце. Я говорю це для того, щоб ми, діти, внуки, церква, унаслідували його дорогу, брали з нього приклад. Якби він сьогодні встав, він, напевно, би дуже був приємно здивований, що стільки людей прийшло вшанувати його. Напевно. І, напевно, він би прочитав або сказав би такі слова. Дії святих апостолів, Павло, прощаючись із віруючими людьми, пасторами, служителями. Я читаю 20, 25 і декілька віршів, що би міг сказати сьогодні наостанок нам всім, Іван Андрійович. 25 вірш читаю. І ось я знаю тепер, що мого обличчя більше не будете бачити всі. Ви, між якими я ходив, проповідуючи Царство Боже. Я не вхилявся об'являти вам, тобто нам всім, об'являти всю волю Божу. Для всіх пасторів, єпіскопів, служителів, які є сьогодні тут, не тільки Закарпатської області, але з різних областей нашого краю, він би сказав, пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпіскопами, щоби пасти церкву Божу, яку він власною кров'ю набув. Напевно, він би сказав нам наостанок, тому то пильнуйте. Пильнуйте, пам'ятаючи, що кожного з вас день і ніч навчав безперестань з багатьма сльозами. І на закінчення, якби на прощання, він би сказав, а тепер я доручаю вас, вас, дорога дружино, Анна, вас, дорогі діти, вас, дорогі внуки, дорогі односельчани, дорогі члени церкви місцевої і нашого братства. А тепер я доручаю вас, кому він нас доручає? Не державі, не якимось опікунам, не якимось великим чи знатним. А тепер я доручаю вас Богові та Слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Що змінило нашого дорогого брата, що він мав такий вплив? Можливо, він родився з таким характером. Можливо, він мав такий особливий талант, таку харизму, щоб впливати на людей. Для декого може і так. Але ми розуміємо прекрасно, що зміни в його житті почались тоді, коли він в юності зустрівся з Христом. І це його змінило. Дорогі сусіди, односельчани, сестри, брати, хто є тут? Ми самі себе не змінимо. Ми самі себе не виховаємо. Ми самі себе не освятимо, не приготуємо до переходу в вічність. Є той, хто може це зробити. Ім'я йому Ісус Христос. Все вплинуло на батька, на
нашого брата, на вашого дідуся, на вашого сусіда. Божа благодать його змінила. Він настільки це полюбив. Він настільки захопився Христом. Його серце так нахилилося, нахилилося. Хоч було багато різних інших речей, які тягнули в іншу сторону. Сьогодні в світі є дві впливові потужні сили. Дві потужні впливові сили. Одна сила, яка впливає на масу людей, недобра сила. Гріховна, небезпечна, трагічна сила. Це сила, про яку описує сила цього світа. Похоть очей, перше. Друге, пожадливість тіла. І третє, гординя житейська. Рухає мільярдами людей. І в Закарпаттю теж. Впливає, впливає. Не один би пішов до Бога, а що сусіди скажуть. Не раз Бог кличе через совість читати Біблію, часу немає, бо треба заробити, треба побудувати. Так, і це треба. Но як не мудро будувати на землі, а не будувати на небі. Ця потужна сила гріховна, вона впливає ще з малку на дітей, на юних. Господь звільнив від цього впливу. І маючи 81-й рік, Іван Андрійович внутрішньо виглядав молодшим, ніж деякі нині молоді люди, в тілі молоді, красиві та вродливі, а внутрі уже давно постаріли. Хто дав йому цю обновляючу силу? Ім'я йому Ісус Христос. Оця сила гріховна, яка нині діє день і ніч, на віруючих, на невіруючих, вона так хоче, щоб ми своє серденько туди схилили, до пожадливості очей, до пожадливості плоті. Так хочу мати, так хочу бути знаним. Або гординя житейська багатьох загнала в тупік, загнала в безвихідь, загнала в погибель. Є інша сила, впливова сила, яка ніколи не нав'язується нам, яка ніколи нас не переламлює надвоє. Ця сила є тихою, вона є мирною, вона є чистою, повною любові, батьківської любові. Вона теж має три складових. Перша сила – це сила любові Ісуса Христа. «Прийдіть до мене», – закликав Божий Син, дивлячись на натовпи людей, які прямували прямо в погибель, а він хотів зупинити. «Прийдіть до мене». Іншими словами, нащо вам вмирати? Нащо вам іти в ад? Прийдіть до мене. Я дам спокій душам вашим. Іншими словами, я зніму тягар з вашої душі. Я заберу думки недобрі, гріховні, нечисті. Заберу від вас, я дам спокій вашій душі. Друга впливова сила – це є Боже Слово. Іван Андрійович любив Боже Слово. Не раз він мене питав, брат, а як ти думаєш? От написано так, а як ти думаєш? Я ніколи зразу не відповідав, бо я зрозумів, щось Іван Андрійович глибоко викопав. І мене перевіряє, чи я зможу до кореня достати. Я ніколи не спішив відповідати, а дивився на нього. А він з усмішкою чекав відповіді. Він так любив. Він так любив. Блаженна людина, яка роздумує про закон Божий день і вночі. Слово Боже має вплив. Слово Боже має силу міняти. Дорогі діти, внуки, сусіди, односельчани, дорогі мої, підкорімся впливу Слова Боже. Третє, що давало енергію і натхнення, і робило брата Івана Андрійовича простим, простим. І нам всім подобалась його простота. Знаєте, не раз людина проста, поки ніким і нічим не є. А як тільки щось доручили, кимось вибрали, щось і доручили, дивишся, в решеті не зловиш. Уже таке, ну, трудно сказати. А Біблія чітко нам говорить,
Думайте про себе скромно, у міру віри. Іван Андрійович був людиною скромною і простою. І ми брали з нього приклад. Він проповідував нам не тільки словом, він проповідував своїм життям. І тому, напевно, всі восьмеро дітей стали віруючими. Чи не так, дорогі діти? Це вплив вашого батька. Хоч батько вас залишив, але він залишив вас любов'ю, він любив вас і з любов'ю відійшов. Але він дав вам приклада. Він дав вам оцей взірець, шукайте гірнього. Бо багато речей оцієї противної сили, які будуть гнути, хилити. Я звертаюся до внуків, які живуть в Україні і далеко за кордоном. Не йдіть дорогою світа. Це говорить через мене ваш дідусь. Він би встав, сказав, внуки дорогі, в мене є єдине бажання. Я не мрію, щоб ви були супербагаті. Я не мрію, щоб ви були славні на весь світ. Я мрію, щоб ви пішли дорогою правди. Ця єдина стежина доведе вас до неба. Доведе до тих осель, про які, як тільки я чув про смерть Івана Андрійовича, мені зразу зазвучав псалом. О небесна країно, до тебе я йду. Я про тебе усім розкажу. Він пішов, но залишив добрий слід і добрий приклад. Третя важлива впливова сила Божа – це Святий Дух, яким сповнявся Іван Андрійович. І ця сила тримала його в формі духовній. Його не тягнули гроші, маєтки, земля. Скільки він помагав своїм сусідам. Одного разу приїжджаю я сюди, на це подвір'я, а Іван Андрійович ремонтує свого тракторця, а він щось пігнутий, щось з землі. Я кажу, що сталося? Та каже, помагав одним людям, та й не бачив, там було такий горбок. Наїхав, та й перевернувся. Та Іван Андрійович, та вам вже 80 років. А він каже, я не можу відмовити, коли мене просять. І ремонтував, не нарікав. Завжди був задоволений і вдячний. Це означає, що ця людина щось мала внутрі, що порою нам всім бракує. У його серці жив Дух Божий, про який сказав Павло до коринтян. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – храм Святого Духа? Оцих три речі з одної сторони, три речі з другої сторони, вони на нас впливають. І від нас залежить, дорогі мої. Можливо, хтось сьогодні останній раз чує проповідь на цьому подвір'ї, яке сходжене здовж і поперек тисячу раз ногами нашого дорогого брата Івана Андрійовича. Останній раз. Хто впливає на твою душу? Яка сила тебе тягне? Дорогий брат, дорога сестра, дорогі люди, яка сила нас тягне, зорієнтуємось, третьої немає. Ми вибираємо, або ми хилимось до гріха, до диявола, до смерті, до погибелі, або ми нахилимо своє серце там, де є правда, де є прощення, де є спасіння, де є вічне життя. Третього не дано і не знайдете, а ми хилимось. Бажаю вам, дорога родино, від імені вашого батька, чоловіка, дідуся, дорога родина, завжди майте нахилене серце до Ісуса Христа. Ніколи не програєте. Ніколи не помилитесь. Ніколи не будете жаліти. Бо є написано, блаженна людина, яка надію покладає на Господа. Не на маєтки, не на гроші, не на землю, не на набуті речі. Все це дуже скоро про мене, і в вічність воно з нами не піде. Але то, що ми вибрали для нашої душі, це визначить нашу вічність, де ми будемо. Він вибрав правильний курс. Він проложив добру дорогу. Він дав добрий приклад. І він не боявся смерті. Він відійшов в Україну
вічного блаженства. Тому нехай Бог благословить вас, дорога сестра Анна. Я би хотів, щоб ви, дорога родина, дорога дружина і діти, подякуйте сьогодні Богові, що ви мали прекрасного чоловіка, ви мали прекрасного батька, ви мали прекрасного дідуся, і ви десятки років насолоджувались спільнотою одне з одним. Дякуйте Богові за це. Но спільність ваша, вона тільки була розпочата на землі, вона продовжиться на небі, бо так сказав Божий Син. Я хочу, щоб там, де я, і ви були зі мною. Дорогі мої, підкорімся. Вірою в Ісуса тримаємося цінностей вічних. Вірою в Його Слово набираємося сили тримати ці цінності. Дорожим Святим Духом, щоб дух світський, дух сатанінський, дух плоті, дух руйнівний не збив нас з толку. Щоб ми не програли, щоб ми не зламались, як жінка Лота вроді йшла в спасительне місце, але її аж тягнуло оглянутися назад. Де коли нас тягне, не оглядайтесь, діти. Не оглядайтесь, сини і дочки, не оглядайтесь, язики і невістки, не оглядайтесь, дорогі внуки, там смерть. А дивіться вперед, на починателя і звершителя віри, там, де сьогодні, уже вас, батько, ваш дідусь, він закінчив дорогу. Ми в це віруємо, бо ні одна книга в світі не дає такої надії, такої впевненості. Більше цього немає, такої дає гарантії, як дає нам гарантію Боже Слово. І ось останні слова. А тепер доручаю вас Богові. Не доручає горю, не доручає земному, доручаю вас Богові, який надійна, надійна сховок і надійне доручення. Та слово Його благодаті, який має силу збудувати та дати спадщину серед усіх святих. Ми будемо дякувати зараз Господеві за пройдену дорогу нашого дорогого брата. І хай світла пам'ять дорогої людини для нас усіх залишиться в наших серцях. Прощаються сусіди, прощаються односельчани, прощається церква села Кам'яти. І все наше братство в сьогоднішній день назавжди на цій землі прощається з ним. Но ми будемо пам'ятати і будемо згадувати в молитвах подяки за те, що була людина, яка так схилилась до Бога і дала нам приклад. І ви так зробіть. Давайте ми встанемо і подякуємо Богові нашій щирій молитві за невимовну Його благодать, яка є з нами і над нами. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогий Господь, ти бачиш, перед тобою стоять тисячі і тисячі людей. Кожне серце є бачене тобою. Наші серця відкриті перед тобою, хоч порою ранені, засмучені, заплакані, но ми хочемо дякувати тобі. Ми дякуємо тобі, що ти благословив родину Крипків. Ти дав дружині Анні чудового мужа. Ти дав їм чудового батька. Ти дав чудового дідуся. Ти дав чудового сусіда і нам дорогого брата. Дякуємо тобі, Отець. Дякуємо тобі, Господь, що ти знайшов людину, яка сильно нахилилась до тебе і пройшла 80 з половиною років, пройшла за тобою і не оглядалась назад. Дякуємо тобі за той добрий слід. Дякуємо тобі за те слово, яке ми чули з його уст. А тепер, Господі, ти його відкликав в іншу країну. Такий був божественний наказ. Відкликати з долини плачу і сліз, відкликати в країну вічного блаженства раба твого
Івана Андрійовича. Ми молимось зараз всі разом за родину покійного. Господи, особливо обійми серце ранене, де глибока рана нашої сестри Анни. Обійми її вдовинне серце. Вона того не сподівалась так скоро. Вона цього не очікувала, але прийшов момент і постукала розлука. Огорни її твоєю любов'ю, потіш її жіноче серце, материнське серце. Даруй їй і зцілення, і загої її рани. І хай в серці горить надія, буде зустріч на віки віков. У новому тілі, на новому небі, на новій землі, де не досягне плач, де не буде крику, не буде болі, не буде старості, ні розлуки. Благослови синів і дочок, умоляємо тебе, Господь, і їхні сім'ї благослови, невісток і зятів, і внуків всіх, хай рід хребти буде благословенний. Хай всі вони служать тобі, хай поклоняються тобі, хай будуть таким прикладом і світлом для світу, як був їхній чоловік, батько і їхній дідусь. І наш дорогий брат, ми дякуємо тобі за цього мужа. Слава тобі, Господь, що нам випала честь служити разом, молитись разом, вірувати разом і разом тішитись і плакати. Дякуємо тобі. Нехай буде благословена церква у селі Кам'яти. Благослови твій народ Кам'яти. Благослови сусідів, односельчан, торкнися сердець, і хай молитви Івана Андрійовича прийдуть на пам'ять там, в небесах. Пробуди Закарпаття, яке він так любив і молився, і всі церкви Закарпаття хай умножаються, хай зростають твої благодаті. Господи, ми в твої руки доручаємо всю цю надальнішу справу і цю процесію і проповідь Твого Слова. А Твої руки надійні, Твої руки пробиті, святі і прекрасні. Вони спасають, вони прощають, вони рятують, надію дають. І ми Тебе благословляємо у цей чудовий весняний день. Вся слава Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Можете присісти, хто має можливість. Дорогі браття і сестри, наше служіння практично воно приходить до кінця, час дуже швидко летить. І перше все, я хотів би вибачитися перед служителями, яких є на цьому місці дуже багато, які могли би ще сказати слово, могли би сказати співчуття, але оскільки наш час обмежений, ми не могли дати вам місця, тому вибачайте нас. Зараз запросимо від обласного об'єднання та Пресвітерської ради висловити співчуття Готру Василя. Будь ласка, після син старший Хребта Віктор Іванович скаже коротеньке слово. Дорога церква села Великі Кам'яти, дорога родина, шановний наш єпископ Віктор Іванович, дозвольте від імені обласної пресвітерської ради Закарпаття, від імені 44 церков нашого об'єднання Закарпаття висловити вам щире співчуття в зв'язку з тяжкою втратою, де в нічні відійшов вас батько. Він для нас був також як батько, наставник для молодих служителів. Признаю, що деколи в житті бували такі моменти, що думаєш, і прямо заявляли, говорили Івану Андрійовичу, що треба щось більш современної, дещо устарівше є. Тяжко було Івану Андрійовичу на перших порах об'яснити нам, але приходив невеликий відрізок часу, і ми зрозуміли, що Іван Андрійович бореться за чистоту Євангелія, за здорову науку. Ну, щиро вдячний Богу, такий час скорботний. Ми находимо слово вдячності Богу за чоловіка, який був, так би сказати, ну, гордістю для нас. Ми пишались, ми раділи, що серед нас є така людина, яка старається держати здоров'я науки. Мені приходилось бути в Америці, бо там мої
батьки мої, рідні брати, сестри, і просто удивлявся я, та й з братом говорив, ще поглядати такого, як брат Іван Андрійович, який був таку здорову науку, мав. І він прививав, як нам, молодим служителям тут в Закарпатті. Хай Бог благословить вас. Я почув, якраз же мені дзвонили вчора, не мали можливості бути і брати із других союзів, як ми бачимо, що тут із других областей, навіть країн, з Румунії, з Німеччини. І дзвонили до мене і просили передати щире співчуття від Об'єднаної церкви Християн Віри Євангельської України в лиці начальствуючого єпископа Георгія Бабія. Він знався з многими братами з других союзів, де приходилося рішати всякі питання. Тому браття з сочувствием відносяться до того горя, яке постигло. Так що зрозумійте нас, ми з вами в вашому горі, яке прийшло до вас в такі тяжкі часи. Хай Бог благословить вас. Дороге зібрання, ви чули багато слів. Той, хто лежить зараз в цій домовині, для когось був наставником, для когось був єпископом, для нас він наш батько. Ми дуже вдячні Богу, що ми мали такого батька. І з самого дитинства він говорив нам прості та великі істини. Ми були ще дітьми, і він казав нам: діти, ніколи не беріть з того місця, де вони клали. Коли батько розповідав нам цікаві історії, ми казали: батьку, чи це насправді правда? Він казав нам: з того моменту, як я увірував, я ніколи не говорив неправди. Він дуже любив братерство. Він переживав за єдинство Церкви Христової. Він дуже любив свою сім'ю і нас дітей. Я пам'ятаю моменти, коли він казав, коли Господь мене покличе, я займу місце там зразу за воротами вічності. Я десь там приспособлюся. І я буду дивитися, коли ви будете приходити, щоб першим зустріти вас, щоб обняти вас у тій славі, у небесних оселях. І я буду зустрічати вас. П'ятницю ми зрозуміли, як сильно ми любили нашого тата. Дорогий таточку, ми не уявляли собі, як ми любимо тебе до того часу, поки тебе не стало з нами. Його останніми словами були, коли він впав і після прийшов у свідомість. Він каже: відпустіть мене. Сьогодні я вкладаю інший смисл в ці слова. Ми тримали його, кажемо: татку, тобі не можна, тобі треба полежати. Він каже: будьте добрі, відпустіть мене. Сьогодні ми розуміємо,
що всі слова відпустити його в ті небесні оселі, відпустити його до вічності. Дорогий таточку, ми дуже шкодуємо, що збидували послужити тобі. Але ми обіцяємо, що всю нашу любов і турботу ми віддамо нашій мамі. Ми все зробимо для того, щоб їй було добре і комфортно. Ми дякуємо Богу за тебе. Ми дякуємо Богу за те, що ти наставляв нас. Ти був, ти казав ці істини, які залишаться в наших серцях і в нашій пам'яті на все життя. Ми глибоко переконані, ти в небесних оселях. І ми зустрінемось з тобою, дорогий наш татку. Ми сумуємо разом із нашими дітьми, які є в Сполучених Штатах Америки, його онуки, які зараз дивляться цю трансляцію. Але ми віримо, що буде зустріч із тобою. Ми дякуємо всім цій великій громаді, які прийшли попрощатися уже не з татком, а з його тілом. Ми дякуємо Богу за всіх служителів, які прийшли, подолали сотні і тисячі кілометрів. Ми дякуємо Богу і за це служіння. Нехай Господь благословить усіх вас. Амінь. До мене братів, двох братів, які прилетіли з Америки, які теж коротенько висловив своє співчуття. Це брат Добоній Іван і брат Дома Іван Пісня, що висловив співчуття. Я дякую Богу, що сьогодні, не маючи можливості бачити мого живого вуйка, але я бачу його тіло. І я за це дякую Богу. Я не можу бачити всіх вас, хто там за углом, з одного боку, з іншого. Я бачу, тут люди роблять фотографії, зйомки. Я розділений з моєю сім'єю. Моя сім'я залишилась в Штатах. І немає можливості сьогодні тут бути. Але ранком 4 години я розмовляв зі своєю дружиною. І вона каже, ми будемо бачити цей похорон, тому що є можливість, і ми будемо дивитися, ми будемо вас бачити. Я уважно вислухав наших братів, які сьогодні частково давали свідчення за мого уйка. Я уважно вислухав останнього з братів, з яким так близько був, спілкувався в службі, в житті Михайла Степановича Паночко. Ми майже з братом не знайомі, але я зустрічався в Америці з моїм уйком декілька разів. Він приїжджав до мене в гості. І він багато мені розказував про нього. Про його працю. Він багато розказував про працю наших братів, наших служителів. 17-й рік іде, як я з своєю сім'єю залишив Україну. Багато втратив за цей час.
Я втратив тут в Україні мою першу маму. Я втратив, будучи в Америці, мою другу маму. Я втратив, будучи в Америці, моїй дворідної сестри, нашого пастора Попович Юрія Михайловича. Не мав можливість бути. І сьогодні я втратив мого вуйка. Ми мали гарні можливості, коли він приїжджав до мене поспілкуватися. Дуже гарні можливості. Сиділи вже треба спати, але ми говорили і говорили. Михайло Степанович частково відтворював портрет, як фізичний, так духовний, нашого дядька. І я думаю, ваша присутність сьогодні – це є частковий приклад його життя для наших гарних, хороших сусідів, для нашої великої рідні, для наших односельчан, які не мали можливості бути всі, можливо, тут. Але вони прийшли. Дякую вам, що ви це зробили. І коли ми почули вістку в п'ятницю, майже в 4 години ранку, мій батько позвонив до нас і сказав нам це тривожне слово. Дядька вашого не стало. Не стало його. І ми порадилися в мене в сім'ї. Мені дуже не парувало сьогодні приїжджати сюди. Дуже не парувало. Але ви знаєте, якщо б вони відклали свій час, і ці браття всі тут, ніколи парувати не буде. Моя дружина пережила операцію 10 днів назад. Їй самі потрібно допомагати. Але коли вона почула цю вістку, вона мені каже, збирайся і їдь. Мені син наш допоможе. Їдь, бо це твій вуйко, який тебе так любив, який так багато зробив. Це твоя родина. Їдь, дай останню шану твоєму вуйкові і нашій родині. І коли я почав шукати з моїм сином білет, ми не змогли знайти, щоб я попав на ці похорони. Я молився, і Бог дав нам можливість. І сьогодні я вдячний за це Господу, що останню цю дорогу вже не живого, а покійного я можу з вами разом відправити. Я пам'ятаю, скільки раз я приїжджав, і останній час, 2 роки назад, ми з ним тут спілкувалися, і мій дядько так багато мені розказував. Нам не вистачало цієї родинної дружби, не вистачало, тому що в різних місцях. І ми сиділи з ним до 4 годин ранку. Я кажу, вже йди, лігай спати, вже спати треба. Він каже, давай ще трошки поспілкуємося, бо поїдеш. І не знаю, чи буду бачити тебе живим. Да, ми розійшлися, і я приїхав на його похорони. Друзі мої, дружіть цим часом, який Господь нам дав, поки ми є живі. Він для нас був прикладом. Віктор розказував про його життя. Дружіть цим часом. Я дякую Богу за все. Я пам'ятаю, я приїхав, вже багато було сказано, скільки він добра робив. Я приїхав, він прийшов до мене і каже, дай свій паспорт. Я кажу, для чого тобі треба паспорт мій? Бо я, каже, хочу зробити тобі доручення, щоб ти їздив на моїй машині. Кажу, є в мене у батька машина. Ні, я хочу, щоб ти їздив на моїй машині. Я йому дав. Він зробив, приніс до мене. І ми сиділи з моїм батьком в хаті напроти. І батько мене кличе, каже, іди подивися. Я вийшов до вікна, подивився. Він вигнав там на вулицю машину і почав її чистити. Брав воду з колодязя, поливав, щоб я сів в чисту машину.
І не так важливо, чиста вона чи не чиста. Це його внутрішнє побудження, як брат Парочко вже говорив, було настільки високо, що він хотів таку невелику услугу зробити для свого племянника. І сьогодні я прощаюся з моїм любимим і дорогим вуйком. Він давав мені хрещення в нашому селі. В ті часи, коли ще тяжко було, не було так публічно. Він це зробив з покійним братом Юрієм Михайловичем Поповичем. Я пам'ятаю, коли Ісус Христос прийшов у ту сім'ю на похоже зібрання. Можливо, так багато людей не було, як зараз. І дві сестри провожають в останню дорогу свого рідного брата. І коли побачили, що йде Ісус, вони кажуть йому, якби ти тут був, наш брат би не помер. Він жив би. Вони бачили, що ця людина, яка прийшла до них в гості, мала владу над життям і смертю. Ти, якби тут був, наш брат Лазар би не помер. Але Ісус дивився на їхню таку слабу віру. Він бачив в них інших. І звертаючися до них, каже, віруючи в мене, якщо і помре, вічно жити буде. Друзі мої, важливе слово Господь сьогодні дав для нас. Будьте благословенні. Дякуємо всім вам, що ви прийшли сюди. І нехай вас Господь благословить. Амінь. Я являюся зятем Христа Івана Андрійовича. Це людина є хорошою людиною. Вона допомагала в нашому житті, коли було потрібно матеріально допомагала. Коли треба було духовно, вона духовно допомагала. Це людина була не тільки слова, але людина діла була. І я сьогодні хотів виразити глибоке співчуття для моєї жінки Ольки, для мами, для синів і дочок, для внуків і правнуків. І разом з нами скорбить церква, яка знаходиться у Федералвеї. І вона разом з нами співчуває «Слави Господи Чорч», в якій старший пастир Сергій Константинович Миронюк. А також разом з нами співчуває місія «Добрий самарянин» Петро Вікторович Радчук. Він також разом з нами скорбить. Разом з нами скорбять онуки, які не змогли бути тут на цьому траурному служінні. Ліана, Марина, Надія, Самоїл і ще другі онуки, яких я не можу дословно пересчитати. Невістка і ще багато хто не міг бути тут. Вони скорблять разом з нами. І я хочу сказати, тату, ми з тобою скоро побачимося, ми прощаємося з тобою, добрий чоловік, добрий батько, добрий дідусь, добрий прадідусь, і хороший наставник, хороший молитвенник, хороший брат, хороший друг і людина з великої букви. Ми прощаємося з тобою, до зустрічі. Дякую за співчуття. Браті і сестри, час наш дуже біжить. Дуже ще багато співчуттів, і ми не в змозі їх усі прочитати. Я просто, мене попросили прочитати одне співчуття, і якби в лиці цього співчуття я буду прочитувати просто фамілії сімей, які загнали з Сполучених Штатів, з усієї України, з Германії. І тому нехай Бог благословить нас. Співчуття від внучки Ліанки. Дорога моя вся родина, бабусю, прийміть співчуття від вашої внучки Ліанки Ісак. Цей час втрати мого дідуся. Я його дуже люблю і ніколи не думала, що повернувшись додому, я вже не побачу його живим. Мені дуже важко, що я так далеко від вас, що не можу бути разом з вами. Дідусь був і залишається для мене прикладом, який любив Бога. Моя бабусю, я співчуваю вам, сумую разом з вами.
Мамочко, ти втратила батька, а мої брати і сестри прекрасного дідуся. Співчуваю моїй тітці Любі, Олі, Анюті, Вітьові, Іванові, Володі, Андрію і всій родині. Співчуття, яке нам надіслали Сполучених Штатів Америки, це пастор Петро Рачук і всі його працівники, служителі добрий самарянин США, пастор церкви Сергій Миронюк та члени церкви, пастор Василь Галансей та місіонерський комітет штату Вашингтон, вся родина Рачуків США, США Федерал Дей. Співчуття від імені церков Хмельницької області, єпископ Мурах Ростислав. З сумом та співчуттям єпископ Дніпропетровського обласного об'єднання церков християн Віри Євангельської Михайло Макієнко. Співчуття, з глибоким співчуттям до вас, сім'я Дома Василя, Лемак Михайла та сваха Дома Марія. Співчуття від США, від сім'ї Францевич Володимира та Тані, Петрус Віктора та Наташі, Ісак Василя та Юлії, Ісак Василя та Ірдики. Співчуття від онуків Ліанки, Маринки, Надійки та Самуїла з Сполучених Штатів Америки. Співчуття від Андрашко Васильович та вся його родина, штат Флорида, США. Хреб та Терезія та вся родина, штат Пенсильванія. Балко Василь, Балко Свати та вся родина, Белінхейм, США. Онука Сергій, Сніжана, штат Вашингтон. Співчуття від Дмитро Кишеля, обласна державна радіотелекомпанія. Співчуття від Трохименко Володимира та його церкві Кінішма, Росія. Андрашко Юрій і його сім'я США. Єпископ Ескі Еміль, Германія. Петро Привабський, Київ. Прохор Анатолій і його сім'я Луцьк. Варга Вася, Надія і сім'я, його сім'я США. Варга Вася старший та його сім'я Флорида. Хівренко Юрій та його жінка Таня, Порташ Ліза, Козуб Василь та Юлія, США, єпископ Майер Володя, Германія, Петрус Юрій Юрійович та його сім'я, Костак Іван та Єлізавета та їхні діти, штат Пенсильванія, Фрейліх Світлана та їхня сім'я, Костак Іван Іванович та їхня сім'я, Німеччина, Церква «Шлях до спасіння», служителі церкви та пастор Олександр Кальчик, місто Кент, США. Пастор Кріста Сузана, Англія та їхня дочка Сара. Пастор Павел з Англії та їхня церква. Невістка Марусі Хребта та їхніх 8 дітей США. Худан Віра, Худан Іван та Надя США, Худан Вася та Ліля. Від сімей Йолана Петрус та їхніх дітей США, від братів та сестер із штат Вашингтона, від сім'ї Ісак Михайла та жінки, його Люби та їхньої сім'ї, від сім'ї Козуб Михайла і його дітей, від сім'ї Івана Манчик та його дітей, від церкви Вількес Баре, Пенсильванія, від Туряниці Юрія. Співчуття від Галини Віталій Добуній, Іван Васильович Добуній, сім'я Віктора Свято-Свінтозельської, сім'я Алексик Івана, від сім'ї Костак Михайла, сім'я Бігун Віктора, Копчі Слави, сім'я Чубарук Павло, Борис Михайло, Борис Івана, Копчі Слави, Котубей Івана, Шерегій Володимира та його всі браття, Зана Івана та вся його родина, сім'ї Копчі Юрія, сім'я Кенів Слави, Вількес-Баре, США Вількес-Баре, Салт-Рівер і Філадельфія, Нью-Йорк-Сіті.
співчуття від Зан Івана Андрійовича, Барзу Сергія Анатолійовича, Ісак Іван Юрійовича, Драб Юрій Іванович, Літовченко Євген. З глибоким співчуттям до вас, Козуб Юрій та його жінка Марія, Козуб Володимир, Козуб Юрій Наташа та наші діти, Козуб Іван Света та наші діти, Попович Марія, Павло та наша донечка, Козуб Славик, Мар'яна та наші діти. Співчуття родині брата Івана Хребта від Попович Юрія Юрійовича Занерика. І співчуття від Галас Петра Занерика. Браті і сестри, ще співчуття від Єремія Юрія Івано-Франківська область. Співчуття Веремчук Степан Волинська область. Співчуття від євангеліста Радчука Славіка США. Браті і сестри, ми прочитали ці співчуття, хоча в такому зжатому виді, і ми вибачаємося, що ми не могли прочитати їх, тому що то б зайняло дуже багато часу. І тому нехай Бог благословить усіх нас. Ми дякуємо Богу за сьогоднішній день і за це служіння. Нехай Бог благословить усіх вас, які прийшли для того, щоб віддати останню почесть для брата нашого, для служителя, який був членом нашої церкви Кам'янської, який багато чому навчив нас усіх. Він був прикладом для нас усіх, він був прикладом для мене. І я дякую Богу, і нехай Бог благословить і утішить цю родину. І ви знаєте, як би нам не хотілося вже уходити з цього місця, настав час, коли ми будемо відправлятися, як говорять, у ту останню дорогу. І вже ми від сьогоднішнього дня ніколи не побачимо Івана Андрійовича ні в нашому служінні, ні в цьому дворі. І тому зараз я попросив би, щоб браття... Значить, я ще прочитав нам хронолог. Хребта Іван Андрійович народився 8 вересня 1934 року у селі Великі Кам'яти, у сім'ї Андрія та Єлизавети Хребте, які в своїй сім'ї виховали ще двох дочок – Марію та Юлію. У селі проходило дитинство, школа. Територія Закарпаття на той час належала Чехословакії. У 1942 році повірили батьки, це був час війни, і дітей разом із собою водили на зібрання. У цей час Івану Андрійовичу була привита віра та любов до Бога. Після закінчення школи він працював у Виноградові завідуючим складом. Звідти був мобілізований в армію. Службу проходив у Балтійському морському флоті. Після мобілізації працював у дорожньому управлінні по будівництву мостів. У 1958 році поїхав працювати в Донбас, у місто Дзержинськ, де працював шахтарем. Там відвідував Євангельську церкву. На той момент він ще не пережив справжньої зустрічі з Богом. Попавши в складні та тісні обставини Дзержинську, Іван Андрійович по-особливому шукав Господа. Познайомився з братом Прудніковим Максимом, який належав до П'ятидесятницької церкви, і в тій церкві пережив справжнє покаяння та згодом був охрещений Святим Духом. У 1960 році повернувся з Донбасу, а в 1961 році одружився з Ганною Михайлівною, з якою разом прожили майже 54 роки. Життя Івана та Ганни пройшло у мирі, злагоді та любові і є прикладом для наслідування. У сім'ї народилось 8 дітей, 4 синів та 4 дочок. Всі діти є віруючими та в служінні. У селі народилася церква християн віри Євангельської, і в 1970 році Іван Андрійовича було обрано
пресвітером церкви. В 1989 році Хребту Івана Андрійовича було обрано єпископом Закарпатського об'єднання християн Віри Євангельської, який ніс це служіння до 2007 року. За період з 1989 року по 2014 рік він був членом правління церкви християн Віри Євангельської, а з 2006 по 2014 рік був скарбником Союзу ХВЄ. До останнього подиху він вів активне життя в сім'ї та церкві, який так ревно та щиро любив, яку так ревно та щиро любив. 27 березня 2015 року ранком о 4 годині 45 хвилин Господь відкликав вірного служителя в своїй оселі. Іван Андрійович залишив любиму дружину Ганну, 8 дітей, 33 онуків та 13 правнуків. Світла пам'ять прикладом вірності та ревного служіння Божого служителя завжди залишиться в наших серцях. І вірш 1 Петра 5:1-4. Пастирів ваших благаю, пасіть Боже стадо, яке у вас, доглядаючи його, не примусово, а охоче, бо угодно подаючи приклад стаду, і коли з'явиться пастиреначальник, ви одержите нев'янучий вінець слави. Слава Богу, браті і сестри! Ми приходимо до кінця нашого служіння. Я попросив би братів, щоб вони і зобрали пісню. І під час цієї пісні всі бажаючі, вся родина, яка хоче попрощатися з Іваном Андрійовичем, ви можете це зробити, після чого ми будемо відправлятися на кладовище. Для співу станемо. Дякую!
Бажано скорше проходити, тому що час наш іде. Зробіть проход там, щоб ми могли виходити. Хто попрощався, щоб виходили вже туди на двір. Если
цикоря на стеклянном море, пес поют победы первенцы. Небу жизни поведу, арфы золотые нам дадут. Арфы не стареют, струны не ржавеют, звуки неземные издают. Арфы не стареют, струны не ржавеют, звуки неземные издают. Красоты никогда не вянут, как цветы. Там настолько чудно, что представить трудно, всюду там сияние красоты. Там настолько чудно, что представить трудно, всюду там сияние красоты. Вечно в мире все, горы и небо все ждут потом. Радость бесконечна, там прибудет вечно, если мы в союзе со Христом. Радость бесконечна, там прибудет вечно, если мы в союзе со Христом. Попрощалися. Значить, буде така, перед тим, як ми будемо виходити з цього двора, об'ява для наших гостів. Гості, які приїхали здалека, приїхали з-за меж області або з області. Родина просить, щоб ви не розійшлися після того, як ми закінчимо служіння на кладбищі, щоб всі повернулися в цей збір. Для вас приготовлений є обід.
я розумію, в молитвенному домі, але зайдемося всі сюди у двір, аби нам вже з цього двору вже ми вийдемо там на молитвенному домі, є приготовлений обід. Дуже щиро просимо вас, не розходіться, тому що багато приїхало здалеку, вам треба пообідати. Слухайте, куди не йдуть з вінками? Гурі май туди? Хлопці, туди йдіть гурі з гори з вінками. Там ставайте з вінками. Туди гурі, вони не помастилися. Туди ставайте гурі з вінками. Вище. Хлопці. Туди далі. Там і складуйте вогу. Потім складуйте. Народу. Ще вище з вінками. Там на землю накладуть, так? Ну там кладуть, так. Накладуть на землю? Так. Ну, землю, звісно. На землю кладуть, хлопці. Єдем на друге можете класти. Путям твоїм
Братя і сестри, продовжуючи наше похоронне служіння, ми ще вислухаємо проповідь Слова Божого до нашої заключної молитви. Скаже нам Слово Боже заступник старшого єпископа по Україні Синюк Микола Петрович. Будь ласка. Дорога родина, шановні односельчани, брати і сестри, не так часто у нас бувають подібні похорони, але сьогодні ми стали усі свідками, що земний шлях нашого дорогого брата Івана Андрійовича на землі закінчився. І ми мали честь просто по-людськи, по-сусідськи, по-доброму, по-нашому, по-українськи пройти разом і ще раз подумки згадати про той час, коли брат був разом із нами. Читаю Боже Слово перед нашою заключною молитвою, і ми будемо молитись. Книга Буття, 25 розділ, такі слова. 8 вірш. І спочив Авраам, та й помер у старості добрий. Таке слово для нас. І ще один текст. Книга пророка Ісаїї, 38 розділ, такі слова. О Господи, згадай, що я ходив перед обличчям Твоїм вірно і з відданим Тобі серцем, і чинив до вподоби у Твоїх руках, у Твоїх очах. Це молитва царя Єзекії. Я розважав сьогодні, слухаючи хронологію життя цього мужа, і думав так, коли молодий хлопець служив на Балтійському флоті, то його командирам і в голову не могло прийти, що життя цього рядового закінчиться, не побоюсь патетики і високих слів, на генеральському служінні.
того, хто не з працю у Закарпатському П'ятидесятницькому окрузі. І не побоюсь сказати, що з іменем нашого другого брата пов'язаний рух п'ятдесятництва на Закарпатті. Я не знав Івана Андрійовича, коли було мені 18 чи 20 років. Я чув слово «хребта». Я не знав церков на Закарпатті, але я знав, що є хребта. Я ніколи не бачив його, але я пам'ятаю одного разу, коли почалась євангелізація, група братів зібралась, і там вирікли деякі проблеми, то я знову чув, на Закарпаття їдемо до хребти, там вирішимо питання. Сьогодні ми, мої шановні, хто в думках, хто в голос, згадуємо і говоримо про шлях довжиною, по-моєму, трошки більше, ніж 80 років. 50, майже 4 роки вірного подружнього життя. І кажу Боже Слово про патріарха Авраама, що він спочинув і помер у старості добрій. Моє слово сьогодні до тих дітей, хто має ще живих батьків. Ми часто говоримо добрі слова, коли закінчується життя. Не жалійте добрих слів для ваших батьків. Не жалійте добрих слів, шановні члени церков, для ваших служителів. Хай справді їхнє служіння буде не з зітханням, а від щирого серця. Я хочу сказати, співчуваючи вам, дорога родино, розумію біль і плач. Моєму батьку було 61 рік. Я стояв біля його домовини. Іван Андрійович пройшов цей шлях, пройшов добре, благословенно. І каже Боже Слово, і я не боюсь долучитись до цього слова, помер у старості добрий. Ми говоримо так, міг би ще жити. Міг би ще ходити і радувати внуків, правнуків і дітей. Міг би. Але той, кому він служив, той, який на небесах своєму вірному солдату, а я сказав генералу, який на плечах ніколи не мав генеральської зірки на своїх погонах, так би мовити, але в серці завжди мав досвітню зорю Ісуса Христа, і вона завжди світилася на його обличчі. Я не знаю, для мене це було так. Я знаю, мої дорогі, що головнокомандуючий сказав Іван додому. І тому він говорив своїм дітям, я прошу, відпустіть мене. Він добре чув і знав, хто покликав його до своїх вічних осель. Помер у старості добрий. Багато людей не мають старості доброї. Євангеліє передбачає і говорить для нас усі, шановні християни, я не говорю зараз про конфесію, я говорю про повагу до своїх батьків. Я говорю про забезпечену старість не від Мінсоцполітики, а від своїх дітей. Пам'ятаємо, одного разу нам прийдеться пожати. І пізно буде говорити добрі слова біля домовини. Тож, хай старість наших батьків буде доброю, благословенною. Ми згадували Боже Слово. Цар Єзекія захворів. Я не читав весь текст, але прийшов пророк Ісаїя і сказав, зроби заповіт, бо ти не одужаєш. Ніхто з нас, мої дорогі, не знає, де буде остання сходинка нашого життя. Ніхто з нас не планує свого дня народження.
І ніхто з нас не планує дня своєї смерті. Якщо ми прийшли у цей світ не з нашої волі і не з нашої волі відходимо, то хай цей похорон сьогодні послужить добрим уроком для нас усіх. Царі також хворіють. І цар Єзекія, почувши слово, зроби заповіт, бо ти не одужаєш, повернувся обличчям до стіни. У нашому житті, мої дорогі, ми переживаємо багато подібних ситуацій. Є багато стін, на які, дивлячись, ми розуміємо, що не пройдемо. Але цей муж сказав: Господи, згадай. Я задаю собі питання і до кожної з нас тут, мої дорогі брати і сестри, шановні християни. Що про мене згадає Бог, коли я стану на свою останню сходинку? Що про мене скаже Бог? Або що Він може згадати, що я можу сказати: Боже, згадай. І чи взагалі я буду мати таке дерзновіння? Господи, згадай. Бог не забуває. Бог знає кожного із нас. Йому відомий кожен крок нашого життя. Від першого удару серця в утробі нашої матері і до останнього удару знає Він. Але хай сьогодні це питання залишиться в нашій пам'яті. Боже, згадай. Господи, а що ти згадаєш? Єзекія мав право сказати: Господи, згадай, що я ходив перед твоїм лицем. Мої дорогі, ми живемо в час, коли релігія стала модою. Ми живемо в час, коли вінчатися у церкві стало дуже звичним і зручним. Ми живемо в час, коли багато хто вірує, бо так роблять всі. Але Єзекія сказав: Боже, я ходив перед твоїм лицем. Не в угоду людям, не так, як сусіди, не так, як хотіли батьки. Боже, я ходив перед твоїм лицем, і ти один можеш дати оцінку моєму ходженню. Я ходив перед твоїм лицем з відданим тобі серцем. Наша віра визначається, мої дорогі, навіть не кількістю наших молитов, навіть не кількістю відвідин храму чи дому молитви. Наша віра визначається відданістю нашого серця для нашого Господа. І це те, що знає Він один. Бо люди можуть бачити, розуміти і говорити одно. Бог же знає мотив нашого серця. Я ходив перед тобою, Господи, з відданим тобі серцем. Не просто моя зовнішність, не просто моя поведінка, може, відредагована. Серце моє, Господи, належало тобі. І остання думка. Я, Господи, чинив до вподоби перед твоїм лицем. Ми живемо на землі, мої дорогі, і це нормально, коли ми стараємося вести себе перед ближніми, перед сусідами, так, як личить християнам, так, як личить святим. Хоча інколи можна просто грати роль. Але Єзекія сказав: Господи, я чинив мотиви мого серця, яке було щирим перед тобою, до вподоби тобі. Я щось робив. Мало того, що я просто вірую. Мало того, що я просто визнаю себе християнином. Євангелія має бути втілена в нашому практичному житті. Я більше ніж впевнений, що Іван Андрійович поступав саме так. Образ Христа і Ісуса він старався нести. Я знову не побоюсь сказати: ось ця досвітня зира, Ісус Христос, який був в його серці, він був відображений на його обличчі, в його житті. Коли я зустрічався з нашим братом, я чомусь так розумів, що старість не для нього, хвороби не для нього. Мені здавалося, що його кипучої енергії можна позаздрити і брати завжди приклад. І хтось згадував сьогодні. Багато християн, багато молодих дідусів у 30 років, в яких тремтять руки, які не знають, куди діти себе, тому що депресія.
але є молоді в 80 років, які знають, кому вони служать, які знають, якому напрямку вони рухаються. І тому, дорога родина, хай потішить вас Бог. Болить, безумовно, і жаль. Але сьогодні не похорон, а день урочистого переходу, який відбувся трошечки раніше, ми тільки свідки. День, коли людина переступила грань земного буття і зрештою розпочинається справжнє життя. Те, для чого мене і вас покликав Бог. Те, для чого моє і ваше серце одного разу стало битися у материнській утробі. Нас Бог покликав до вічності. Запам'ятаємо, і одного разу нам прийдеться давати звіт за наше життя. Хай би ми долучились до того, що сказав Єзекія. Господи, згадай, я ходив перед твоїм лицем, не перед людьми. Я ходив перед тобою з відданим тобі серцем і в моєму житті чинив до вподоби в очах твоїх. Давайте сердечно помолимося, подякуємо Богу за цей день, подякуємо Богу за дорогого брата, який своє земне життя, свій біг закінчив. На сам кінець хочу сказати, Іван Андрійович був одним з небагатьох, хто й мене особисто формував, як людину, як особистість, як служителя. І тому кажемо сьогодні, слава тобі, Господь, за те, що ця земля, яка так гарно родить овочі і фрукти, мабуть, одного разу народився на ній вірний твій син і вірний твій служитель. Дякуємо тобі, Господи, і віримо, що ти піднімеш нових і нових на теренах цих земель людей, які зможуть нести світло Євангелію вірно аж до останку свого життя. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Молимося. Ти достойний прийняти хвалу. Дякуємо тобі за цього мужа, з яким ми пройшли немало земних доріг, але ти покликав його до твоїх небесних осель. Дякуємо тобі, що ти користувався ним як добрим знаряддям у твоїх руках для поширення твого царства, для слави твого святого імені. Боже владико, у цей день смутку для родини ми приносимо їх перед твоє лице. Хай твоя благодать торкнеться утіхою їхніх сердець, синів, доньок, внуків. Усіх, хто сумує сьогодні, Боже, але ми розуміємо, що це урочиста мить, коли ти вірних твоїх кличеш до своїх осель. Дай нам про це ніколи не забувати. Хай твоє благословіння буде, Господи, над цією родиною у ім'я Ісуса Христа і для слави твоєї Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш.
похоронного служіння. Ми від імені нашої церкви всім дякуємо, які приїхали з далеких міст для того, щоб розділити з нами цю печаль. Нехай Бог щиро і рясно поблагословить усіх вас. Просимо висіть привіт у вашу церкву, з нашої Донецької церкви. Також до нашої Томіської церкви є оголошення. Оскільки ми знаємо, що в часи помінялися години, всереду ми будемо мати служіння на 7 годин. Також в п'ятницю на 7 годин. У неділю, як нам відомо, ми маємо служіння втомлені смерті і страждань Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас на цьому наше служіння закінчення. Амінь. Дорогі браття і сестри, настав час, коли нам треба придати тіло землі, яке написано, що прах ти і в прах возвратися. Ми не кажемо Івану Андрійовичу прощай, наша церква не прощається з ним. Я думав, діти вони не прощаються з ним. Служителі, які сьогодні були на цьому похоронному служінні, ми не прощаємося з ним. Ми кажемо йому до зустрічі у нов Господа нашого Ісуса Христа. Ця розлука, вона є дуже коротка. І ми віримо, що прийде час, небагато часу, і ми всі зустрінемося у ніг Господа нашого Ісуса Христа. І тому ми кажемо до зустрічі, брат Іван Андрійович, спочивай до того дня, коли буде труба, яка прозвучить над цією землею, і всі мертві в гробах, вони воскреснуть для того, щоб зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом. Я думав, зараз браття зберуть пісню, і в час цієї пісні можна тіло опускати для погребення. 498 номер. Хорасі он, хорас святая. Хорасі он, хорас святая. Престольний Господа стоїть, тебе стремлю. Дітям своїм.